Я дуже сподіваюся, що люди, які зараз ще не служать, що вони розуміють, що якщо вони не служать зараз, то це значить, що в них просто є час підготуватися. Ну, якби мене мій фізрук бачив в деяких моїх таких ситуаціях, він би так би стояв. Ми, як би сказати, громадянське суспільство і оці якісь інститути демократичні, вони повинні продовжуватися. Ми не повинні сказати, що от все, війна, зараз ми не маємо права ні критикувати, ні нічого. Мені 22, і це мої перші півроку в армії. До цього займалася журналістикою, займалася фем-активізмом, ЛГБТ-активізмом. Працювала переважно кореспонденткою в новинах та піарницею Happy Pride, працювала над тижнем жіночої солідарності в Харкові. І от якраз у лютому ми готувалися до березневих днів жіночої солідарності зі сферою. І оце все почалося, і я на другий день зібрала речі і пішла до найближчого місця збору. І з цього дня служу в логістиці. В логістиці, тому що тут починається моя історія про сексизм, тому що у перший ж день нас розділили на медиків, на водіїв, на механіків і на жінок. Мене звати Аня, і так сталося, що 24 лютого в 6 ранку я будила свою колежанку по телефону з криками «Давай, вставай, війна!» Я не мала взагалі ніякого військового досвіду, але мала досвід саме парамедиком, бойового медика, мала досвід. Навчалася цьому спочатку 2014 року, брала участь так само як в якості інструктора викладання. Ось, і тому 24 числа для мене стояло питання, що я буду робити. Я це питання дуже давно обдумувала, і перед 24 лютого це якраз були дні тижня Криму, і в мене знайомий захворів і попросив мене піти на інтерв'ю замість нього. І я коли вийшла з цього інтерв'ю, коли згадувала анексію Криму 2014 року, я щось так йому дзвоню, кажу, Максим, тобі не здається, що щось так жарним пахне, походу війна буде. Це було буквально там за добу чи за дві до початку повномасштабного вторгнення. І 24 лютого я прийшла в військкомат, сказали, у вас немає військового квитка, у вас немає досвіду, йдіть в тероборону. Приходжу в тероборону, двері закриті, думаю, ні, вже подружаньку свою розбудила, вже ми в обід разом з нею пішли. Вона в мене з досвідом була і з військовим квитком, а я без. І він сказав, приходьте завтра, ми вам щось порішаємо. І 25 лютого, відповідно, дали мені військовий квиток, і ми разом з колежанкою поїхали в 24-ту бригаду імені короля Данила. І ми зразу йшли на посаду бойових медиків по медицині, тому що це єдине, що ми знаємо і вміємо робити. І до сьогоднішнього дня виконуємо це завдання. Я зараз знаходжуся в своїй бригаді з лютого місяця. Прийшла гарячі точки Луганська разом зі своїми хлопцями. Ось. А до початку повномасштабного вторгнення я працювала в школі на інклюзії, займалася активізмом, займалася вихованням сину. І можна так сказати, що з таким життям, незвичайної пересічної людини, але життям, яке мені подобалося, яке мене повністю влаштовувало, яке було стабільним, яке мені було цікаво. Хоча, наприклад, я не жалкую, що я пішла в Збройні Сили України, тому що такого досвіду і такого насиченого життя в мене ще не було. От я та подруга, якій Аня в 6 ранку подзвонила, каже, вставай, хулі ти спиш, війна почалася, я підриваюсь на рівні ноги, що, де? Страшно було, справді було страшно, тому що у мене вже був досвід, я як волонтерка їздила на евакуацію поранених 17-го року в АСАП, так? Тобто це недалеко, поблизу Горлівки, поблизу Донецька. Але одне діло, коли ти знаєш, що робити, в тебе є бронежилет, каска, ти знаєш, що в тебе є укриття, ти знаєш, що ти можеш, куди тобі йти і що тобі робити. А коли ти вдома і в тебе на руках діти, кицька, бабуся неходяча, і починає вити оця страшна сирена перший раз, от вже не навчальна тривога, так, а дійсно тривога, в тебе паніка і нерозуміння, що ти взагалі маєш робити. Тому що всі твої знання, всі твої якісь, тобто в мене навіть рюкзак парамедика повністю складений, так, ти знаєш, що є в укриття, але от, наприклад, приходиш до укриття, а воно зачинене.
Речі ти ніби склала, але такі найнеобхідніші ти не складаєш, тому що постійно вони потрібні тобі, там зубна щітка, ще там якісь там, я не знаю, білизна, так, і щось бракує, так. Починаєш шукати їжу, а в тебе їжі так і нема запасу великого. Біжиш в магазин, а там вже ж купа стоїть таких, як і ти, також не розуміючих. Ну, тому що люди ніби готувалися, так, але неможливо бути готовим до того, що в нас почалося, так. Ну, я зі Львова, так, в мене там, насправді нічого такого надзвичайно страшного не було. Ну, кілька прильотів було, так, люди загинули, але це не порівняти з тим, що пережили люди в Харкові, в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні, так. Ну, і загалом я також готувалася, так, з 14-го року я проходила курси там тактичної підготовки, медицину. В 18-му році я поступила вчитися в медичну академію, тому що я вирішила, що мені замало просто курсів, так, мені потрібні медичні знання, якась основа, міцна база, на якій я можу базуватися, щоб надавати допомогу. І зараз я якби мала би бути на 4-му курсі, так, влітку в мене мав бути диплом, але я пішла 24 числа з Анією в військкомат, ми отримали повістки і поїхали. Ми вже не думали про те, що там дипломи, не дипломи. Так? Тобто є знання, є якась можливість допомогти людям і когось врятувати, треба це використовувати. Так? От з чим ми стикнулися, так? Ми якби 25 числа ми вже були в частині і постійно, практично там через день були відправки, але постійно нам були відмовки, що от там жінок ще не відпускаємо, ви там не потрібні, там дуже небезпечно, краще посидіть на місці, і ми кожен день. Ну, може, завтра нас відправлять? Ні, отбой, не їдете ви. Ну, може, завтра? Ні, отбой, ви не їдете. І так нас маринували, я не знаю, скільки там було десь. До 9 березня. Так, 2 тижні нас маринували, поки ми не перевелися в іншу роту, інші батальйони, перепрошую, де була моя знайома, і ми попросилися вже, щоб нас відправили, аж тоді нас відправили. А якби не перевелися, ми б, напевно, до сих пір сиділи в частині і плац замітали, так? Тому що якщо ти в частині і ти жінка, то ти замітаєш плац. І, наприклад, просто навіть відношення до жінок, от, наприклад, в першому батальйоні я зараз з ними пересікаюся, і вони дуже так негарно відкликаються взагалі про жінку, що вам тут не місце, ви тут ниєте, ви тут абуза для чоловіків, от ми тут всі такі мужики, виконуємо бойові завдання, ви нам тут тільки заважаєте. А от, наприклад, в тому батальйоні, де я зараз знаходжуся, мені тут дуже комфортно насправді. Хоча деколи є там всякі шуточки, прибауточки, але це таке, то мінімальне. Просто я з таким характером, що я собі не дам кашу наплювати. Я ще можу наплювати, що від мене люди плачуть. От ходять мене жаліються до того, що я над ними здіваюся. Взагалі, от відношення до жінки в армії, воно таке цікаве. Це залежить від колективу, в який ти попадеш, мені здається, і від того, як ти себе в ньому поставиш. Тому що, наприклад, якщо ти себе поставиш, що це можна, а це не можна. І при мені краще такого не робити. Я вже не кажу про армію, але якщо брати саме військові умови, так, тобто в зону бойових дій, там нема можливості якісь особливі умови для жінок робити. Так? Тобто, якщо там є душ, то це за щастя. Так? Тобто, якщо є казарма, де переночувати, то це теж добре. Так? Тому, якщо жінка ставить себе таким чином, то і відношення до неї буде, так? Щоб вона слабка, що з неї проблеми, що проблемно її якось влаштувати і зробити для неї якісь умови, але якщо вона, так як і всі, так, тобто не вимагає до себе якогось особливого ставлення, то до неї по більшості ставляться добре, так, і все рівно стараються оберігати, це нікуди не дінешся, так, тобто всіх жінок стараються берегти, так, тому що психологічно для чоловіків дуже важко бачити, коли там з жінками щось стається, чи вони гинуть, да, тобто, це нікуди не дінешся від того. Але загалом, найбільше сексистського такого відношення є саме до жінок, які вимагають до себе якогось особливого ставлення. Це з мого досвіду, те, що я бачила, те, що я пережила. До речі, до ставлення різних там людей, жінок, чоловіків до умов, помітила таку штуку, що так, згодна тут з Анастасією, коли там жінка просить чогось там більшого чи висловлює якесь обурення умовами, чоловіки кажуть, типу, так, це жінка, зрозуміло. А коли таку саму риторику обирає чоловік, вони просто кажуть, це якийсь дурачок. Тобто нема такого сексизму. І помітила таку штуку, що щоб якесь ставлення від чоловіків отримати нормальне, жінці треба зробити там в 10 разів більше, ніж до такого ставлення треба чоловікові.
тому що наче якось постійно натикаєшся на якесь типу снігхождіння чи щось таке, і тому доводиться іноді, ну, я знаю жінок, які там ну, реально ледь не пісок хавали, ну, але в ітоді, типу, якось доживали до того, що їх починали сприймати на рівних. Ну, якби упередження в основному теж от має таке від чоловіків, бо в нас, як говориться, ну, втрати є. І коли приходять нові люди, знаєш, і так дивляться на мене, що я тут жінка сиджу, такі очі відкривають. І типу, та що там вона там, та то. І мої хлопці таки зразу чуєш, ти кажеш, тільки прийшов, каже, вона тут вже сидить з лютого місяця, виконує такі бойові завдання, що ти навіть не слилося, ти ще навіть не був в таких бойових завданнях. Ну і теж так би, ну, і це упередження ставлення, воно ж не тільки, ну, як говориться, про армію, воно взагалі про наше суспільство, тому що вони ж свій багаж несуть з суспільства, а не з армії. Тому і ось так от треба трошки це, от, говориться, міняємо ми це відношення. Але насправді я хочу сказати, що, наприклад, дуже багато людей там сприймають фемінізм як там рівні права, рівні обов'язки. Ну, наприклад, от копати окопи для мене дуже сложно, тому що це просто. Я кажу, давайте я лучше на спостережнику постою, спостерігаю, поки ви будете це копати. Ну, я просто прекрасно розумію, що, наприклад, година моєї роботи з лопатою, година роботи чоловіка з лопатою, ну це зовсім різні окопи. Ми біологічно не створені для того, щоб там, типу, виконати якусь важку фізичну роботу. Да? У нас просто не такий рівень тестостерону, не такі великі м'язи, не такий великий скелет, і ти нічого не зробиш. Хоч би ти як не доказувала, що ти рівна, типу, це, ну, по фізичних якостях ми не можемо зрівнятися з чоловіками. Ну, це об'єктивна реальність, так? Ну, але, типу, з кожного по можливостям, тому, типу, жінки можуть виконувати ту роботу, яку, наприклад, чоловіки не можуть виконувати, да? Тобто, якщо я, наприклад, там по медицині більше шарю, ніж чоловік, ну, то я її роблю, а він її не робить, тому і його ставлять на те, що він може зробити. Тому, якби, я не бачу великої в тому проблеми, це проблема дійсно в головах людей, так, і, ну, з цим просто треба викорінювати це яким чином, так? Тобто, щоб більше жінок було в армії, так, і ну, не просто їх затягнули, так як це зараз говориться про цей з жовтня, з січня, навіть не мобілізація, а постановка жінок на облік. Так? Тобто, все-таки треба говорити про те, що ну, це має бути не те, що добровільно, недобровільно, да. Так як і чоловіків не всіх беруть, так і жінок не повинні всіх підряд брати. Ну, тобто я бачила безліч чоловіків, які і фізично, ніби це от, і з головою в них все в порядку, але ну, все нормально, да. Але вони ну, морально, психологічний стан їх такий, що вони не готові воювати. І толку з них ніякого. Ти їм далі зброю, ти їх посадив в окоп, вони будуть труситися і вони воювати не будуть. І ти з цим нічого не зробиш. Так само і жінки, так, тобто, ну, ясно, що якщо їх просто в окоп посадити, толку з них ніякого. Ну, але якщо це якась, наприклад, медична спеціальність, да, тобто вони десь там в госпіталі працюють, або вони десь в тилу працюють, там, як логістика. Ні, це багато. Я просто як навожу як приклад. Хто хоче, той може любити. Да? Саме таких типу фізичних чи там якихось психологічних протипоказів для жінок немає. Якщо тільки вона готова, якщо вона дійсно до цього хоче і готова, я не бачу ніяких взагалі проблем. Я, наприклад, теж думала, що в мене фізо 0, але якби мене мій фізрук бачив в деяких моїх таких ситуаціях, він би так от би стояв. Просто, будь ласка, в долоні. Коли прилітає, да, ноги аж завертаються, да, вона У мене був прикол, ну, це не смішний прикол, тому що насправді все дуже сумно. Був якийсь чат з волонтерами, і від нашого підрозділу туди пішов такий величенький, це ще у березні було, список потреб на підрозділ. І якась пані, волонтерка, пише: ви що, приберіть зсередини списку жіночі труси. Це як? У військовому підрозділі у списку потреб жіночі труси. Ви що? Як я цей список буду поважним людям скидати? Приберіть, або зробіть інший, типу, або зробіть окремий. І їй пишуть, типу, а що у нас, типу, українські бійчині наскільки суворі, що їм, типу, не потрібна білизна. І ця волонтерка якось так, типу, пасанула, і все. І на цьому ми припинили якесь спілкування, але так, тобто, ну, люди, які працюють з постачанням якихось потреб на підрозділи там з 2014 року, навіть вони іноді не мають якогось уявлення жінки в армії і пишуть такі речі.
тому що жінка, образ жінки в них якось не состиковується з військовою службою. До речі, буквально недавно, пару тижнів тому, бачила теж відома волонтерка Діана Макарова, якщо не помиляюся, вона писала про те, що от жінкам треба труси. Типу, напишіть мені в приват, де ви служите, і ми вам відправимо. Я така, о, нормально, типу, да, і тобто, ну, це нормальна практика, да, тобто жінки жінками, ну, але все одно, ну, наприклад, мені ЗСУшні труси видавали, вони мені взагалі сподобалися, да, але, типу, там видають одну пару, ну, і що ти з тою одною парою зробиш? Типу, ну, особливо, що якщо нема умов нормально попратися, нормально попрати, то посушити, то ну, це треба набагато більше, да? З боксерками ти, наприклад, прокладку, типу, з крильцями, ну, важко вдягнути, погодьтеся, да? Тобто там, типу, не варіант. А знаєш, що ще прикол? Дивись, якщо є 300, вони їдуть, рюкзаки А. лишаються і робиш розпаковочку. Там завжди є чисті труси. Красава. Я в тобі не сумнівалась. Про розпаковочки я щось просто розкажу, бо тому що Аня стидається, да, тобто Попасна для нас насправді дуже болюче місце, тому що дуже багато втрат на нас в цьому місті, і важкими зусиллями його утримували. Це дало нам можливість, типу, щоб ті уродини пішли на інші міста, да, але це місто, яке насправді дуже важке. Та? Я той час була якраз як на медпункті, на тиловій більше базі, та Аня була якраз в самій Попасній, і вона там дуже багато життів врятувала. Реально, типу, багато хлопців завдячують своїм життям їй. І я дуже за неї переживала, тому що там не було зв'язку. Я кожен раз дзвоню, зв'язку немає. Вона десь там позвонить раз кілька днів, а весь той решту часу я не знаю, жива, вона не жива. І там хлопці, якщо приїжджають 300 до мене на медпункті, я кажу, ну як там Аня, ви бачили мою Аню? Типу, що з нею? Типу, вони такі, та нічого з твоєю Аню не буде. Вона взагалі пацанів каже, йдіть нахер, типу, звідси, чого ви тут сидите, йдіть воюйте, чого ви поховалися по тих окопах. Я така, все понятно. Моя Аня, все добре з нею, в неї бойовий дух, типу, сильний, все нормально, типу. А ще один, типу, хлопець приїжджає, каже, та що їй буде, каже, їй вже там 3 рази в 200 записували, тобто в мертві, да? Каже, заходить хлопець на хату, оце про розпаковку. Типу, в хату прилетіло, типу, там вижити неможливо вже було. Типу, він зайшов забрати якісь там тепловізори, ночники, типу, якісь там, ну, що можна було би звітом забрати. І бачить, каже, Аня лежить. Ну, думаю, заберу я її, хоч, типу, щоб там родичі її поховали. Типу, бере її, закидає на плечі, несе її, не несе, в якийсь момент Аня приходить до тями, каже, постав мене. Він її так і кинув. Я тут слухаю, в мене сльози на очі навертаються, думаю, бляха, ну якщо та зараза вижила там, то їй вже нічого не страшно. Одним словом, да. І от вийшла вона якраз на 24 квітня, то якраз була Пасха. Ми побачилися в Бахмуті. Я була тоді в той момент щаслива, що вона вижила, вийшла звідти, тому що реально там реально в людей була можливість вийти це тільки або 300, або 200. От. А Аня вийшла майже ціла, трошки контузила, але ну, там не було неконтужених. Можна сказати, що вона ціла. Якщо людина там незалежно від статі, вона дієздатна і вона може бути там чимось корисною, то чому тільки за фактом статі людина просто відправляють там у тил і частину щось таке, а інша людина протилежної статі, яка за стереотипами там природжений боєць, але там він погано почувається, або 300-й, навіть там легкий, то чому ми робимо такий вибір? Я думаю, що це трошки устаріла тема, і вона дуже невиправдана. Передбачається, що в жінок є діти, типу, якщо дитина, то це трошки інше, типу, тобто, але ну, я теж не розумію, чому типу, для дитини важливіша мама, ніж батько. От взагалі питання таке. Хоча багато жінок відправилися там на ППД, які і не мають дітей, так, тобто вони не, і не, як би сказати, ніхто, ну не те, що ніхто, тобто не спихнути це на те, що вони мами, так, якби не можна. Тому я думаю, що для чоловіків це якби теж образливо, так, і вони вважають, що це несправедливо, так. Тому для мене це якась така тема досить слизька. І знову ж про цей перетин кордону згадується, да? Тому що от, типу, чоловікам тільки там або з інвалідністю, або якщо вони батьки 3 дітей неповнолітніх, можна виїхати, а жінки не мають ніяких типу, перепон. Та? Тільки от якщо вже поставлять їх на військовий облік, це буде аж за 4 місяці. Да? Аж тоді там їм, можливо, будуть якісь перепони перетин кордону. Якби з одної сторони таке.
Тобто я не знаю, як я не то, що я це там не підтримую чи це засуджую, я не знаю, як аргументувати, чому це так, чому це у нас так відбувається, наскільки це правильно, неправильно. У мене, наприклад, немає аргументів з цього приводу. Я просто якби сприймаю як даність, але якщо б мені треба було з якимось сексистом дискутувати на цю тему, то я не знаю, як це аргументувати. Ось. Часто жінок не питаючи про це, просто відправляють з гарячих точок, не дивлячись на те, чи готові вони там брати участь у тих бойових діях, які там передбачаються. І якось так, якась така дурна звичка у суспільства і військового суспільства в тому числі з'являється щодо того, що жінок ми зараз збережемо, тому що вони не вивезуть. Але я дійсно знаю жінок, які вивезли там набагато більше фізично, політично, ніж деякі хлопці. По людям просто вже починаєш бачити, хто готовий і розуміє, де він прийшов і що він має робити, а хто навпаки не розуміє, куди він прийшов і що буде відбуватися. Але насправді для мене це як людина справляється зі своїм страхом. Є людина, що впадає в ступор, впадає в якусь істерику, а є людина, яка бере себе в руки і починає працювати, виконувати це як роботу. От і, насправді на Попасній мені було. Я не розуміла насправді, коли я пішла на Попасну, якби я розуміла, да, що це війна, я на війні, але я не розуміла цих масштабів і того, що мене очікує. Ось і просто от саме на Попасні в мене пройшло розуміння того, що треба примиритися зі смертю, що просто в будь-яку хвилину ти можеш померти. От і коли ти для себе вирішила це примирення зі смертю, то воно якось легше було. Але насправді потім для мене дуже важко от виїжджати з сектора, вертатися там до своєї сім'ї, до своєї дитини, до своїх друзів і потім назад заїжджати. Тому що коли я вже була на іншій позиції, то я реально 2 дня сиділа, мені було дуже страшно, я так от в броніку сиділа, і мені пішло 2 дня на те, щоб побороти свій страх і почати виконувати те, що я роблю по сьогоднішній день, там 24 лютого. От тому якби зараз я стараюся вже не виїжджати в сектор. Коли люди повертаються в цивільні умови, так, тут вони вже повертаються до нормального життя, за якийсь час в них це, тобто вони звикають до нормального життя, тобто, якщо там вже не ускладнено це все ПТСР, але не можна тих людей, які ще от тільки на відпустку якісь приїхали, або, допустимо, там на кілька там днів приїхали додому, їм не можна позбуватися цього відчуття, бо так як Аня каже, тобто важко повертатися потім знов до того всього, тому що ти звикаєш, а в цивільних умовах тобі, тобто, навіть якщо ти проходиш якісь лікування, проходиш оцю адаптацію, ти звикаєш до того, що ніби тут безпечно, тут все окей, і тут ти знов попадаєш в ті умови. Це так само, що тебе витягнули з крижаної води, ти зігрівся і тебе знов в крижану воду кидають. Відчуття неприкольне геть зовсім. Тому, типу, не то, що не раджу їздити додому, але просто ненадовго, тому що людина потім починається все період адаптації спочатку, і недобре воно є для психіки, особливо так, тому що теж у нас дуже психіка штука така ніжна. Якщо людина на якийсь час потрапляє в цю стресову ситуацію, то вона просто бадьориться. Якщо вона потрапляє на стрес, в стресі знаходиться тижнями і місяцями і роками, так як наші люди, от, наприклад, наша 24-та бригада, за які ми за Анею, які вона зараз служить, а я до того служила, там вони зайшли в сектор в 21-му році, в травні місяці. Якраз в лютому місяці в них мала бути ротація, вони мали поїхати на ППД. Ясно, що їх ніхто не поміняв, тому що почалася війна. І деякі люди вже от більше року знаходяться в зоні бойових дій, і це не є нормально, це не є окей. Наскільки в них морально-психологічний стан страждає, це важко описати словами. І насправді психологічна допомога та психотерапевти після війни будуть актуальні. І я вже навіть не говорю, що це тільки для військових, це взагалі для всіх. Тобто ті, хто пережив окупацію, ті, хто пережив бомбардування, ті, хто пережив зґвалтування. Тобто це реально буде величезна потреба в психотерапевтах і психіатрах, тому що це травма надовго, але зараз наше завдання перемогти, а це все решта вже потім будемо вирішувати. І якщо ми говоримо про війну, про армію нашого майбутнього, це я також думаю, що там має бути якомога
краще поставлена психологічна допомога, так? Тому що дуже багато проблем можна би було уникнути, якщо би були дійсно толкові. Не просто такі люди, які там закінчили там 5 років і отримали диплом, але не мають ні уявлення ніякого, як з людьми працювати, а дійсно толкові психологи. Так? То це би можна було би уникнути самогубств, це би можна було уникнути якихось там депресії, так? Тобто багато речей. Так? Дуже складно знайти класного спеціаліста, тому що ті люди, які ті психотерапевти, психотерапевтки, які розуміються на військовій оцій специфіці, вони можуть не дуже розуміти якісь такі вузьконаправлені теми на кшталт там людей, які є представниками ЛГБТ-спільноти, на кшталт того, як себе почувають в армії жінки, тому що вони звикли працювати саме типу з військовослужбовцями. Це в нашій армії частіше чоловіки, ніж жінки. І коли я знайшла там психотерапевтку, яка відповідає типу моїм запитам як особистості, я зрозуміла, що вона не зовсім викупає цю військову повістку. І, типу, є два стули. Або людина розуміє, що таке війна, або людина розуміє, що таке, ну, типу, бути жінкою, у тому числі на війні. І це теж про підготовку психологів та психологів, про те, що, ну, по-перше, потрібен сертифікат, і потрібно якось контролювати наявність сертифікатів у фахівців, які працюють з військовослужбовцями та військовослужбовицями. А по-друге, це якось, напевно, розширення саме спеціалізації психологів, щоб вони зналися і на тому, і на іншому, тобто, щоб вони були більш універсальними, тому що я не знаю, чи дуже розповсюджені зараз саме військові психологи закріплені за частинами. Мені здається, що ні. Ну, наприклад, в нас є психолог в нашому батальйоні. Ну і просто ти розумієш, що він психолог, який закінчив просто факультет психології, але він нічого не розуміється на військовій тематиці. Тому що, наприклад, якщо взяти наші вузи, то вони навіть не готують, навіть не відкрили таких спеціальностей, куди ми набирали людей і навчали. Тому от така от нехватка спеціалістів саме для того, щоб підготувати людей, які будуть працювати потім після війни і під час війни зараз з військовослужбовцями, там, наприклад, з їхніми сім'ями. Ну, це, до речі, дуже велика прогалина в нашій державі в цьому плані, тому що ну, якби маємо час зараз це готувати і з цим працювати, але чомусь це не робиться на державному рівні, тому що я ще пам'ятаю там з 2014 року, коли психологи, які трошки десь там щось почитали, десь навчилися і самі починали працювати свою практику, вони це все робили на волонтерських засадах. Ну, на волонтерських засадах так само далеко не заїдеш. Все рівно людина виграє, ну і плюс немає матеріального забезпечення, вона теж не може постійно на цьому працювати. Я от по собі можу сказати, що я вже трошки замахалася. Вже, як говориться, півроку пройшло, ну я вже в натурі трошки замахалася. Тут хочеться десь лягти і поспати. От, але розумію, що ну, треба трошки потриматися, бо якби ще ресурси є, так що я бачу далі. Ну, якби навіть на посаду бойового медика, от зараз проходила навчання, там просили людей, щоб ну йдіть, будь ласка, повчіться, хоч трошки. Ну, якби ніхто не горить бажанням. Тому що навіть психологічно дивитися на поранення це дуже важко. Ну, якби я собі ну, я мала якесь представлення там про поранення, які вони можуть бути, але коли ти з цим стикаєшся вживу, це дуже важко. Саме важче для мене саме пережиття смертей. Тому що коли ти там з хлопцями на одній позиції, як говориться, їсте з одної тарілки, піте з одної чашки, і тут наступний день його не стало, дуже важко прийняття саме цієї смерті людини втрати. Тому я завжди говорила, що 200-й їде додому до мами, а ви 300-ті тут ще трошки полежите, ми вас потім вивеземо. Для мене чомусь було важливо саме, щоб тіло забрати з поля бою і щоб воно поїхало додому до мами. Є, наприклад, деякі люди, яких я ну, до сих пір, хоча я знаю, що їх вже немає і не було можливості їх вивезти, але все рівно ну, не можу прийняти я цієї смерті цих людей. І це теж, як говориться, воно там середини десь тебе трошки під'їдає, що от, чому так сталося. І теж, як говориться, теж до кого я можу звернутися, от, поговорити, типу, до психолога, який просто психолог. Ну, не знаю, він буде трошки шокований, тому що той психолог, який в нас є в роті,
Він так нас послухав, і в нього стали дуже великі очі. От, тому що він не очікував, що буде чути такі речі. Просто психолог він не розуміє так бійця, тому що боєць пережив одне, психолог має свій цивільний досвід. А є класна ініціатива, коли психолог навчає людей, які мали бойовий досвід, так, і потім ці люди стають вже самі якби психологами, психотерапевтами, да, тобто такими тренерами для інших так, бійців. І оцей вже боєць, та, він не скаже тобі, та що ти там знаєш, ти того не пережив, тому що перед ним такий самий солдат колишній, так, який це вже все пережив, який це, як би сказати, пропустив через себе, поставив на цьому там гриф там архів, так, і поставив його десь там в ящичок. Так? Тобто він вже це все пережив і, як би сказати, має досвід, що це можна якби поставити на цьому вже крапку і жити далі. Так? І це дуже важливо. Також дуже би було класно, якби в нас також зараз такі, розвинулося, да? Тобто для людей, які вже там. Не знаю, після поранень, тобто вони зараз вже не будуть, вони комісовані, тобто вони вже не повернуться в стрій, так? Або колишні ветерани, яких там не мобілізують, так, щоб вони займалися такими штуками і допомагали виходити зі складних таких психологічних ситуацій, людям, які зараз оце. Але знову ж зараз у нас ті люди, які ще служать, і вони вже зараз на позиціях, і з ким їм говорити? Тільки з найближчим побратимом. Але там є така проблема, що коли люди починають один одного слухати, то починають перебивати один одного, бо кожен хоче висловитись про себе. А якраз завдання психолога, я теж просто я маю психологічну освіту, я, правда, не беруся за це, але як нас ще вчили на першому курсі, що психолога головне завдання слухати, так, і задавати правильні питання. Не давати пораду, не давати якусь там дорожню карту, що ти маєш зробити, а давати правильні запитання, щоб людина сама висловлювалася, і коли ти висловлюєшся і структуруєш думки в себе в голові, їх озвучуєш, ці саме думки і ідеї, вони в тебе вже в голові складаються так, як вони би мали бути. І людина має, в принципі, сама дійти до рішення, до правильного. Так? І головне оце вислуховувати. Порівняно з 2014 роком вже і сама армія більш модернізована, і збільшена кількість, і більше краще забезпечення, і більше досвіду, і навчення. Так? Але ситуація з набором жінок і з тим, як це все відбувається зі службою жінок, дуже така вона ще не як би сказати, не позитивна, да? Не можна назвати її позитивною, хоч у нас і служить 35 тисяч жінок. Тобто, якщо чоловіка просто за замовчування розглядають як вже солдата і все, тільки якщо він показує, що він довбойоб, тоді вже його розглядають як довбойоб. А тобі навпаки треба доказати, що ти нормальна, а тоді вже до тебе будуть ставитися адекватно. Так? Тобто, наприклад, форма ЗСУшна, пікселька, я не знаю, яке в кого, але в мене, така не маленька дупа, да? Тобто мені проблема в тому, що крій тих штанів мені геть не підходить. Хоч якщо вони, по довжині мені, і по талії підходять, то вже, в дупі вони мені не підходять, да? Броніки під груди не підходять. На початку він бігала з корсаром, і чомусь я думала, що він важить 8 кілограм, а він важить 12 кілограм. Зараз насправді в мене плитоноска, але так як я в піхоті, то в піхоті не використовують плитоноски, мають бути саме бронежилети. Але, наприклад, якщо взяти мене як бойового медика, якщо хлопці бігають з автоматами, то ти ще бігаєш плюс з рюкзаком, і той рюкзак, в мене, наприклад, рюкзак, він 10-13 кілограм важить. Це я маю на собі рюкзак, броню, каску і плюс ще автомат. І це просто нереально з цим всім бігати. І навіть шукаючи якісь там жіночі речі, які би підходили тобі, з цим теж дуже велика проблема з забезпеченням саме для жінки знайти комфортні для себе речі, саме військові. Є така гарна ініціатива землячки, куди можна звернутися, так, щоб отримати це все. Ти вже, до речі, отримала? Ні, ще не отримала, тому що ми поміняли місце дислокації. А мені прийшло, мені BS я замовляла,
Мені класку не брала, бо в мене вже були, і багато таких всяких класних ніщачків, там, типу, прокладки, тампони, гель для душу, мочалки, таблетки, типу, там, від молочниці, типу, якісь там таблетки, як ці пробіотики, типу, ну, в общем, дуже класно, да? Типу, так, подбали класно, типу. з цією двіжухою, з тим, що люди, жінки, тобто стають на військовий облік з жовтня. Я думаю, що це насправді великий крок у систематизації і у якомусь зміненні ставлення до жінки в армії, тому що наче ми вже юридично починаємо трошки ближче до цього бути як частина населення. І тому я думаю, що ще 10 років і, можливо, ситуація зміниться на краще. Початок війноньки, я не знаю, як ви помітили, не помітили, мусили помітити, наскільки, типу, пішли вперед зміни. Стамбульська конвенція. Скільки років, я вже навіть не знаю, скільки років за нею говорилося, писалося, типу, і тут партиці її прийняли. Це от зброя короткоствольна, та, буде легалізована для самозахисту. Да? Що там ще? Легалізація медичної марихуани, да? Це прекрасно, ми нарешті вже доходимо до того, що типу, медично легалізують. За якийсь час вже, думаю, і в рекреаційних цілях буде нас продаватися. Да? Тобто війна це погано, це фігово, але воно в усі часи було якби двигуном змін, дуже швидких, дуже таких, як би сказати, проривних. Да? Тому що якщо б не ця штука, ми б за ці зміни ще дуже довго, як цей ну, якби протестували і ходили би, марші водили, але типу, поки немає цього такого потужного пендаля, да, чарівного цього, то нічого і не працює. А зараз у нас почалися оці позитивні зміни. Так, тобто я не ідеалізую так досвід Ізраїлю, так загалом, типу, але мені все-таки імпонує загальний призив населення, тому що якщо ми хочемо поруч з йобнутим сусідом вижити, ми повинні всі сили кидати. Я насправді дуже шкодую, що не почала готуватися у військовому плані раніше, тому що війна в Україні почалася, коли я там була підлітком, мені було 14 років, і я якось інтегрувалася у це, навчилася з цим жити і продовжила жити своє життя дитини, яка там виросла під час війни. Ось і оце вторгнення у лютому, воно якось було дуже очікуваним, але я психологічно була готова, а якось фізично і теоретично та практично трошечки ні. І це насправді для мене якийсь трошечки мій такий прокол, тому що треба було насправді займатися цим всім набагато раніше. І я дуже сподіваюся, що люди, які зараз ще не служать, що вони розуміють, що якщо вони не служать зараз, то це значить, що в них просто є час підготуватися. Я думаю, що і з психологами, і з законами щодо жінок ми так само маємо нагадувати про це, тому що люди схильні забувати страшні речі, і про війну, на жаль, забувають доволі часто. Тобто з нею якось звикають до неї, привчаються до неї, починають вміти з цим жити і все таке, але мені здається, що війна – це те, з чим не варто вчитися жити, і з чим треба боротися, і що скоріше ти якось вкладешся в це максимально ефективно, тим скоріше це закінчиться для всіх, скоріш за все. Про те, що люди звикають, я ще пам'ятаю 14-й рік, це якраз після Іловайська ми почали готуватися, у нас почалася тактична підготовка, і у Львові там перші рази приходило 80 людей, тобто ми там 4 інструктора по 20 людей ганяли між точками, в одних тактиках, других розвідках, третіх такмет і так далі, і так далі. Да? І буквально пройшло 2-3 місяці, люди звикли. А за 8 років взагалі всі розслабилися. Навіть я розслабилася, чесно скажу, тому що тобто я продовжувала їздити на схід як волонтерка, так, але військову підготовку я якби трохи підзакинула, да, тобто мені здавалося, що воно мені, в принципі, вже і не потрібно. Да, тобто я бачила себе в медицині, що я буду, там працювати як там або на швидкій, або, в лікарні, так, тобто я собі буду цим займатися. Да. Я, чесно, тобто я якби цю підготовку мала, щось там, нагадувала собі, але 24 лютого я зрозуміла, що я не готова, скоріше психологічно, да, тобто що одне діло тренуватися, а друге діло застосовувати свої знання на вміння.
Да. І все-таки воно не так легко зрозуміти, що це дійсно це ти можеш піти, оце тебе можуть вбити, і якби це не гра, да? Тут не поставиш на це сейф, да? Тут немає рестарту. Думаю, що я в такому сні, якому останні півроку знаходжуся, і я прокинуся, і все буде так, як було раніше. Ну насправді воно не буде так, як було раніше. Тому що якщо раніше ти будував якісь плани на майбутнє, чогось там досягав, навчався, вдосконалювався. Ну, наприклад, я так як по останній освіті, можна сказати, може по крайній освіті. От вчитель початкових класів буквально за рік до війни закінчила, так змінила роботу, свою сферу діяльності. От займалася так само активізмом у Львові, правозахисним проти скандальних забудов. Ну, таке дуже насичене життя було, тому що це так, я не можу сказати, що розривався, а просто приділяв свій час і для суспільства, тому що хотів його змінити, і плюс для своєї сім'ї. От і робота стабільна була, і я робила те, що мені подобалось. Я удосконалювалася саме, відвідувала курси, їздила весь час, якби були якісь мрії, плани. А зараз, наприклад, реально якось немає ні мрій, ні планів. Просто хочеться, щоб це закінчилося, і деколи думаєш, що добре, от завтра воно закінчиться, а далі що? Що будеш робити далі? Вернутися назад на свою роботу, я вже не планую, напевно. Чомусь мені так здається, що мені вже буде важко вернутися. Що я зараз на іншій роботі виконую своє завдання, а от що я буду робити далі, наприклад, не знаю, мені якось важко це все сформулювати і придумати для себе. От. Але є одна мрія, да? яку я хочу виконати. Я хочу поїхати до моря на місяць. Коли я там відчувала, що я провалююся у якусь ностальгію, в якийсь думаю, що зараз почнуться соплі, що я хочу назад, мирний час. А мені реально допомагала оця думка про те, що зараз просто трошечки змінився якийсь правила гри змінилися. Ми всім граємо за іншу родину. Все нормально. Там ми були журналістами, тепер ми трошечки іншими речами займаємось. І це реально якось з цієї ями мене витягувало, і просто мозок такий мультизадачний. Змінив особистість, змінив трошечки навіть, напевно, характер. І реально виріс, реально молодець. У 14 років, коли все почалося, я в Луганській області мешкала. Я тоді взагалі не думала, що ось за 8 років буду сама служити. І це не... Я з Сєвєродонецька. Я жила там до 17 років, а потім переїхала навчатися в інше місто. Дуже співчуваю, що твоє місто окуповане зараз, але я сподіваюся, що ми все звільнимо і не всіх можна повернути, але принаймні Україна повернеться в ці міста, так, і люди, які там ще залишилися, які мають проукраїнський погляд, не всі виїхали, так, тобто є переважна думка, що от, якщо всі нормальні, всі виїхали, а хто не виїхав, то, значить, там, запроданець, сепар і чекав, русський мір. Це неправда, я знаю багато людей, які залишилися, які зараз так само можуть здавати позиції орків, і ми по ним успішно розхуярюємо їхні склади і казарми, так, але я тобі щиро співчуваю. Ось. У 14 було все одно в окупації, але це було близько місяця. І я сподіваюся, ми не дуже сильно запізнимося цього разу. І все таке, я думаю, що ще побуду вдома, все буде нормально. Є мотивація за те працювати, ставати краще, ставати сильнішою. От. А люди повернуться навіть ті, які виїхали за кордон. От, наприклад, теж хочу сказати про тих людей, які є за кордоном, що от багато теж в суспільстві осуджують, що от ти там поїхала, і тобі там добре за кордоном переживати за Україну. Насправді я не осуджую тих людей, особливо які мають маленьких дітей, або просто дітей, тому що діти не мають жити під час війни, вони не мають того бачити. Тому що от в мене дитина знаходиться у Львові, і в мене якийсь син пішов з братом в кіно, і почалася тривога, були прильоти. І просто брат дзвонить, каже, Маркян дуже сильно пережив стрес. Каже, що така в нього панічна атака була дуже сильна, хоча це тилове місто, там немає таких обстрілів, як в інших містах. Тому ті люди, які покинули зараз і живуть в інших містах за кордоном,
все-таки маю надію, що вони повернуться, а ті міста, які були зруйновані, навіть не мали куди повертатися, то мусимо їх відбудувати і зробити ще краще. Ну, дуже багато, типу, і хлопців, і дівчат пишуть, типу, що вони не воюють за те, щоб всі в тилу сиділи і там плакали, і подали в там, типу, в істерику і в депресію. Да? Тобто воюється за те, щоб наше життя, так, то, щоб воно продовжувалося, так, тобто, щоб народжувалися діти, щоб будувалися там ті самі будинки, щоб розвивалося якесь громадянське суспільство, да, тобто, щоб навіть якщо ми зараз не маємо права там, типу, ну зараз якісь там протести чи ще щось, але все рівно навіть там якісь флешмоби в соцмережах, якісь там, типу, що нам не подобається, ми висловлюємо свою думку, так, і ми її доносимо через оце незадоволення, да, або наприклад якусь підтримку. Да, це також дуже важливо. Типу, ми, як би сказати, громадянське суспільство і оці якісь інститути демократичні, типу, вони повинні продовжуватися. Ми не повинні сказати, що от все, війна, зараз ми не маємо права, типу, ні критикувати, ні нічого. Да? Тобто я тільки от не люблю зрадойобство, от єдине, що я не люблю, типу, але якась, як би сказати, критика, типу, адекватна, конструктивна повинна бути, та, і повинна бути також нормальне життя. Так? Тобто ясно, що не таке, як було до війни, але максимально зробити так, щоб людям психологічно не було важко це все переживати настільки, наскільки це можливо. Да? Тобто, щоб люди мали якийсь запас міцності тих знань. І насправді я дуже хотіла би, щоб більше людей проходили ці курси, так, і ще раніше намагалися влаштовувати курси там із тактики, із такмеду, да, але от, знаєте, пропозиція була, а попиту не було. Люди звикли, та нащо мені це, типу, мені не потрібно, типу, все ж нормально, типу, русня десь далеко, там, типу, на окупованих територіях, типу, є ЗСУ, які нас боронять, а я тут сижу собі в тилу, і в мене все хорошо. Типу, для чого напрягатися, для чого тратити свій час і ресурси якісь на вивчення цей. І, типу, насправді таких людей дуже багато, і вони, думаю, зараз пожаліли дуже, що вони не готувалися. Ну, надіюся, ми ще обміняємося якось контактами, будемо на зв'язочку. Сподіваюся, що після переможеньки нашої ми ще так якось зустрінемося, типу, і відсвяткуємо нашу перемогу. І тоді ще поділимося ще якимось, можливо, досвідом, позитивним, негативним, всяким різним, але це вже буде після перемоги, яка неодмінно скоро буде.